За останні кілька днів в Слов'янську скоєно 3 пограбування. У всіх випадках жертвами грабіжників стали жінки. 16 липня просто серед білого дня молодик зірвав з жінки золотий ланцюжок і хрестик і втік з місця злочину. Сталося це посеред вулиці. Жінка не розгубилася і одразу звернулася до міліції. 20 липня зловмисника затримали. Ним виявився мешканець Краматорська, який вже мав клопіт з законом. Подозреваемый, ранее судимый за совершение имущественных преступлений, в настоящее время на рассмотрении в Краматорском городском суде находится уголовное дело по обвинению парня за совершение мошенничества. Ще до затримання злочинець встиг позбутися награбованого, здав до ломбарду. Гроші збирався витратити на власні потреби. За цепочку він виручив 4 тисячі гривень, за крестик 500 гривень. В настоящее время сотрудниками міліції цепочка, як вещественне доказательство, приобщена к матеріалам уголовного діла. І по рішенню слідувача будуть возвращені потерпівші. Проти злодія порушили кримінальну справу. За пограбування жінки він сяде за грати на 6 років. Наразі правоохоронці перевіряють підозрюваного на причетність до аналогічних злочинів. На думку міліціянтів, іноді жінки самі провокують зловмисників бажанням продемонструвати оточуючим свій добробут. Хочеться звернутися до жительницям міста Слов'янська і приїжджим не провоцировать злоумышленников на совершение преступлений, обезопасить себя и не одевать дорогостоящие украшения, чтобы не стать жертвами преступлений.